Рекорди нашої команди присвячені українським металургам. Ми хочемо, щоб наші, а не закордонні металурги працювали, щоб наші металурги годували свої сім'ї, щоб наші металурги збагачували рідну країну. Тому що стабільно, успішно працююча вітчизняна металургія – це сотні тисяч українців, які мають роботу. Це потоки валюти до України, це стабільна гривня, це стабільні ціни, це стабільний розвиток градообразуючих підприємств. Саме тому ми вимагаємо від президента Порошенка підписати наш закон про те, щоб з України не вивозили металолом. Український металолом має бути на українських металургійних підприємствах. Український металолом має забезпечувати роботою українських металургів. Саме тому ми підтримуємо українських металургів. Ми бажаємо нашим українським металургам нових трудових звершень, стабільної роботи і високих заробітків.